Підбиваємо інформаційні підсумки понеділка. У студії Олена Фроляк. Добрий вечір. У марафоні великий підсумковий випуск за 11 березня. В нашому об'єктиві війна, день 747-й. Наслідки нічної атаки шахедів на Харків та Одесу. Останні зведення Генерального штабу і пряме включення з передової. Не за таку ціну ми мріяли про Оскар, та віднині не буде на землі людини, яка б не знала правди про війну в Україні. 20 днів в Маріуполі здобув Оскара в номінації «Найкращий документальний фільм року». Попередні результати аудиту Збройних сил з їхньої оптимізації та готовність до ухвалення довгоочікуваного закону про мобілізацію. Спеціальний репортаж. Україна стає державою ветеранів. Та чи готові її міста забезпечити комфортне життя своїм захисникам? Факти проінспектували на інклюзивність Київ, Вінницю та Львів. Поки польські фермери кричали про несправедливість і висипали наше зерно з відверто антиукраїнськими гаслами, Росія за минулий рік вдесятеро наростила продаж свого дешевого збіжжя в Європу та в Польщу, зокрема. Факти продовжують відстежувати етимологію протесту. Попри відчай та втому, 85% українців вірять у перемогу. Водночас соціологи фіксують нашу незламність і стресостійкість. Нехай не ображаються сьогодні на факти захисники. Почнемо ми не з передової, не з обстрілів. Почнемо з Оскара, першого в історії України. Так, не про такий Оскар всі ми мріяли, так, дуже висока його ціна. Він із кров'ю, стражданням і болем. І краще, щоб його не було, і наш Маріуполь процвітав, і люди мирно пили каву на його набережній. Але сьогодні точно вся планета побачила і, сподіваюсь, усвідомила правду. Квітучий український Маріуполь спопелила та знищила Росія, закатувавши сотні людей. Отже, в категорії «Найкращий документальний фільм року» Оскар отримала українська стрічка «20 днів в Маріуполі» авторства Мстислава Чернова. Вийшовши по нагороду, режисер так і сказав, він був би радий обміняти цю нагороду на живий Маріуполь. Загалом війна відчутно відредагувала шорт-лист цьогорічної кінопремії. Найкращий фільм року – «Опенгеймер» про батька атомної бомби. Стрічка «Зона інтересу» – одна з номінантів, про затишок і родинний комфорт за парканом концтабору. У фільмі «Голда» – ізраїльська прем'єрка Голда Меєр, саме в часи війни судного дня. Навіть анімаційний фільм японського метра Міядзакі «Хлопчики Чапля» про наслідки бомбардування Хіросіми та Нагасакі. Я особисто при всій повазі до «Опенгеймера» вболівала за фільм «Бідолашні створіння». Хто не бачив, раджу подивитись. Там немає війни. Але фраза, як на мене, одна з ключових – «Бороніться правдою». Правдою, яка сьогодні не цікава. Правдою, яка не потрібна. І в цій неправді люди перестають бути людьми. Мені здається, саме правди сьогодні так не вистачає нашому світу. Отже, про перший український Оскар і всіх інших переможців насамперед у підсумках. And the Oscar goes to 20 Days in Maripol. Гучними оплесками стоячи і ледь стримуючи сльози. Так світові зірки в голівудському театрі «Долбі» вітали команду фільму «20 днів у Маріуполі» з перемогою. Перший в історії України «Оскар» за найкращий документальний фільм, якого краще не було б. Як і 10 років війни Росії проти України, зі сцени наголошує режисер Мстислав Чернов. Напевно, я буду першим режисером на цій сцені, який скаже, краще б я ніколи не знімав цього фільму. Я б хотів мати можливість щось змінити, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, не окупувала наші міста. 20 днів у Маріуполі не просто хроніка подій, а ще й історія про мужність і подвиг воєнних репортерів. Автори, троє українців, команда інформагенції Associated Press приїхали до Маріуполя у перший день російського вторгнення. І вже за тиждень залишилися єдиними медійниками в охопленому вогнем місті. Вони провели в облозі майже місяць, документуючи, як росіяни перетворюють місто на руїни. Маріуполь блокірований з усіх сторон. Саме завдяки мужності журналістів світ дізнався правду про російські звірства в Маріуполі. Важкі бої, обстріли, гуманітарну катастрофу. Історію не можна змінити, кажуть автори, але переконані,
Правда має перемогти. Тож вкотре нагадують світу, війна триває. Слід забути про політичні ігри і зупинити російського агресора. Ми говоримо про важкі речі, ми говоримо про трагедії, які світ має знати. Те, що відбувається в Україні, змінює всіх нас, увесь світ. Тому для нас було дуже важливо показати реальну картину. Наголошую, це не шоу, це реальність. Захід має усвідомити всю серйозність того, що відбувається в Україні. Кінокритики переконані, 20 днів у Маріуполі близький та зрозумілий не лише українцям, а й західній аудиторії. Ба більше, для неї цей фільм – голос, якому можна вірити. Він не пропагандистський, це не відповідь на пропаганду російську, це дуже важливо. І цей фільм справді дає дуже багато контекстів іноземцям і дає їм пояснення. Плюс автори постійно на різних там інтерв'ю вони нагадують про те, що відбувалося в Маріуполі, те, що ви щойно побачили на екрані, це не закінчилось. Відбуваються обстріли, руйнування будинків, цілих кварталів. У той час, коли Україна отримує нагороду за показ реальності, Американська кіноакадемія відзначає і кіно про трагедії минулого. Оскар за найкращий міжнародний фільм отримує «Зона інтересу» британського режисера Джонатана Глейзера про коменданта концтабору Аушвіц, який поряд із місцем вбивства мільйонів людей облаштовує сімейний затишок. Я дуже вдячний за визнання, що так багато людей дивляться фільм, говорять про нього. Ми живемо у складні і напружені політичні часи, тож мусимо розповідати історію та вчитися на помилках минулого. Ми всі маємо засвоїти, що може статися, якщо ми зробимо неправильний вибір. З війною пов'язаний і абсолютний тріумфатор цьогорічної премії – фільм про винахідника атомної бомби «Опенгеймер». Про початок зйомок стрічки стало відомо за півроку до російського повномасштабного вторгнення. А на момент виходу у прокат картина набула нової актуальності. Загалом «Опенгеймер» отримав 7 статуеток і приніс перший режисерський «Оскар» Крістоферу Нолану, так само, як і виконавцю головної ролі Кіліану Мерфі. Ми зняли фільм про чоловіка, який створив атомну бомбу. Так чи інакше, ми всі живемо у світі, який створив Опенгеймер. Тож я хотів би присвятити цю нагороду усім, хто відстоює мир у цьому світі. Загалом війна відредагувала шорт-лист Оскара. Вона в різних проявах присутня в багатьох фільмах-переможцях цьогорічної премії. Найкращий анімаційний фільм «Японський хлопчик і Чапля» про трагічні наслідки бомбардування Токіо під час Другої світової. Серед номінантів і Голда – біографічна драма про життя четвертої прем'єрки Ізраїлю, зокрема під час війни Судного дня. Кінокритики переконані, це закономірно, адже найважливіші і найсерйозніші події, які переживає людство, завжди знаходять відображення у кіно. А Оскар не лише кінопремія, а й майданчик високої культурної дипломатії, трибуни протестів і політичних маніфестів, зокрема й на підтримку України. Цьогорічний Оскар не минув без політичних скандалів. Від флешмобу зірок про припинення вогню між Ізраїлем та сектором Гази і навіть демонстрацію поблизу червоної доріжки на підтримку Палестини до безжальної критики Дональда Трампа ведучим церемонії. А організатори премії вирішили показати фрагмент із документального фільма «Навальний» лауреата минулого року і так вшанувати загиблого російського опозиціонера. Це обурило українців, адже президенту Зеленському організатори премії двічі відмовляли у виступі на церемонії. Вплив кінематографу – це дуже серйозна зброя, це дуже серйозний інструмент, тому що емоції і розповідь історії дуже добре впливають на міжнародну аудиторію. Перемога і Оскар 20 днів у Маріуполі дали можливість світу знову почути голос України, вкотре відчути різницю між злочинцями і захисниками, подумати про те, що станеться зі світом, якщо зло переможе, адже історія доводить, зворотнього шляху немає. Вероніка Бойко, Факти ICTV, єдині новини. Команда фільму «20 днів в Маріуполі» звернулася до українців після церемонії «Оскар». Вони присвятили свою нагороду українцям і маріупольцям і подякували захисникам України, які в боях виборюють свободу. Для нас велика честь представляти Україну на церемонії «Оскар». Ця статуетка, ця перемога для українців, для маріупольців. Дякую всім, хто боронить нашу країну і бореться за нашу свободу. Президент Зеленський подякував команді, яка працювала над фільмом «20 днів у Маріуполі» за здобутий «Оскар». В соцмережах він наголосив, це фільм, який показує правду про російський тероризм. Також Зеленський подякував усім журналістам у світі, які висвітлюють боротьбу українців, і наголосив на необхідності звільнити з російського полону українських військових, які захищали Маріуполь.
Я дякую кожному і кожній, хто поширює правду про цю війну, про хоробрість наших людей і про біль нашого народу. Правда долає все. І я дякую кожному у світі, хто підтримує нашу державу, наших людей із перших днів цієї війни. Разом маємо захистити життя. Прикметно, що саме в березні документальний фільм про Маріуполь отримав свою нагороду. Саме березень 22-го став для міста чорним місяцем. За різними оцінками, під час блокади Маріуполя загинули понад 20 тисяч українців. Тобто всі, хто вижив, хто виїхав, хто видерся з лищат ворога евакуацією чи через полон, це ті, хто народилися вдруге. Факти познайомилися з двома такими людьми. Одна з них – тендітна молода жінка, яка допомагала обігріти 400 людей в укритті, а інший – захисник Маріуполя, який добровільно пішов захищати рідне місто у свої 62 і пережив полон. Обоє сьогодні служать у капеланському батальйоні і допомагають фронту. Як можуть. Але рана Маріуполя не загоїлася в обох досі, розповідає Оксана Михайлова. Березень – пекельний місяць для Маріуполя. Квадрат за квадратом місто оточують росіяни. Як навіть потім мені казали, військові там перехоплювали якісь розмови, то вони прям брали який то сектор, квадрат і каже, починаємо зачищати цей сектор. Ну, тобто, і отак вони рухалися. Ольга з донькою лише кілька років, як повернулася в рідне місто. І тоді, 24 лютого, вирішили, звідси не поїдуть. У 20-му році я повертаюся в рідне місто, яке таке красиве стало, так відбудувалося. В ньому було дуже комфортно і приємно жити, гуляти. Мені, як мамі, ну, було дуже приємно з донькою пройтись по тих парках, які ну, просто не уступали якимось європейським паркам. Це було дуже класно. І чого я маю кудись їхати? У підвалі церкви облаштувала з іншими віруючими сховище, де зрештою знайшли прихисток до 400 людей. Люди йшли і йшли, старі, малі. Чоловік, знаєте, каже, в мене не дружина в пологовому будинку народить на днях. Можна я потім з нею сюди? І це був той пологовий будинок, який підірвали. Він її забрав, і з тим немовлям вони прийшли до нас. 9 березня світ облітають кадри з розбомбленого пологового, але маріупольці цього не знають. Тут зникає світло і зв'язок, їжу варили на всіх. В день там 60 літрів така кастрюля, казан такий був, готувався, і то ми думали, господи, аби тільки всім хватило. Але, слава Богу, постійно хватало якось так. А от вода стала дуже цінною. Це ну, сильно не було небезпечно. Людей просто біля криниці осколками було вбито, скільки людей постраждало в чергах до тих машин, що розвозили по місту воду. Таких сховищ по Маріуполю було немало. Одне з них у драмтеатрі, на який росіяни скинули авіабомбу. У церкві теж розуміли, таке може статися і з ними. Там дуже близько до фасаду росли ці сосни. І вони просто покошені лежать. Просто от макушок немає. Воронки ми бачимо від градів. Думка про полон, вона, звісно, така була мотивуюча. І за першими сміливцями люди почали виїжджати. Ольга вирішила наостанок провідати маму, яка залишилася. І це був страшний день. Ми так повертаємо. І просто на відстані, не знаю, якихось 20 метрів ми впираємося в танк з зеткою. Просто перед нами. Він починає оцю своїм пушкою просто так водити, як приціл такий наводити. І потім так люк відкривається, і він показує рукою, що типу назад їдьте. Тоді Ольга і більшість людей таки виїхали. Натомість військові робили все, щоб зупинити ворога. Серед добровільних захисників Маріуполя був і Анатолій Волошин. Тоді йому було вже 62. У мене документи взяли і швиденько все оформили. І вже відразу визвали таксі, відправили на пункт комплектування. Присягу прийняв. Росіянин від народження, але все життя прожив у Маріуполі. Один із командирів Азову шукав, хто б терміново став рити траншеї під танки та БТРи. Кажу, я бульдозеріст, ну мені на екскаваторі треба трошечки підучитися. Він каже, вчитися нема коли, треба робити. Спочатку працювали на околицях міста під постійними ракетними атаками з моря, але росіяни змикали кільце. І з усіх боків, і з землі, і з моря, і з воздуха вже почали нас накривати. Під час однієї з атак отримав важке поранення. Ліва рука досі погано працює. Тримали оборону до останнього, а потім полон. Найбільше лякали катування, які могли чекати. Якщо не Бог, то хоч би
конвенція Женевська трошечки захистить. Ось на цих кадрах Анатолій 7 березня 2023-го вже вдома. За майже рік полону ніхто не знав, чи він живий. Спочатку потрапив до Оленівки. Згадує, ті 3 тижні тягнулися як 3 роки. Завезли туди до 3 тисяч бійців. На добу – краєчок хліба. Якщо буханку хліба різати спочатку на 4, потім іще на 4, то виходить ось так 1/16. Згодом потрапив у бараки на Луганщину. Хтось із бійців провіз телефон, і Анатолій спробував повідомити рідним, що живий. Подзвонив, але я попутав цифри. З того боку відповіли, я кажу, синку, Женя, я в полоні. Номер справді був помилковий, а діти після теракту на Оленівці зневірилися. Син виклав некролог, сказав, що батька вже нема. А батькові тим часом у полоні вмикали фільм про Маріуполь. Брехливо, пропагандистський. З точністю все да навпаки. Це така брехня, вона до гніву доводить і перевертає душу. У полоні читав, молився, а ще збирав камінці. Ось ці 2 потай провіз додому. Літаком перевезли, а потім автобусами нас доправили до кордону і там вже обміняли. Біля горла був такий комок, не розмовляти, сльози течуть. Україна повинна вистояти. Сьогодні Маріуполь окупанти закопують і забудовують, але правди глибоко не сховати. Оксана Михайлова, Віктор Зеленков, Факти СІТВ, єдині новини. Далі ситуація з останніми обстрілами на Харківщині. Через ворожі напади постраждали 4 людей. Сьогодні в день окупанти вдарили по житлових будинках Вовчанська. Осколками поранено літню жінку, а в селі Глушківка Куп'янського району поранено 3 цивільних чоловіків. Їх госпіталізовано. Також окупанти вдарили ракетами С-300 по Кутузівці. Це передмістя Харкова. На щастя, ніхто не постраждав. Вночі окупанти атакували шахедами обласний центр. Зафіксовано 3 влучання в Слобідську районі міста. В готелі спалахнула пожежа, в кількох будинках вилетіли шибки. Протягом доби ворог обстріляв щонайменше 15 населених пунктів Харківщини. Зокрема, бив керованими авіабомбами по Куп'янську і Прикордонню. Через постійні обстріли у 2 громадах Куп'янського району триває примусова евакуація. Родини з дітьми за добу вивезли 8 малюків, а загалом із минулого тижня, відколи оголосили примусову евакуацію з Вільховацької та Великобурлицької громад, евакуйовано 50 дітей. Ще в небезпечному районі залишається до 100 дітей. Їх мають вивезти найближчим часом. Ну, а вночі ворог знову атакував безпілотниками Одещину. Нашим силам ППО вдалося збити 10 шахедів. Однак, на жаль, є влучання. В Одеському районі пошкоджено інфраструктурний об'єкт, адміністративні будівлі. Також виникла пожежа, яку доволі швидко ліквідували рятувальники. Ударною хвилою понівечені і приватні будинки та господарські споруди. На щастя, люди не постраждали. В силах оборони Півдня зазначають, бойова робота тривала 1,5 години. Окупанти і цього разу намагалися заплутати системи ППО. Ворожі безпілотники заходили з акваторії Чорного моря і складними маневрами рухались поміж житлових та промислових кварталів міста і області. 87 авіаційних та 6 ракетних ударів здійснили росіяни сьогодні. Ще 32 рази били з реактивних систем залпового вогню, підрахували в Генштабі ЗСУ. Загалом на різних ділянках фронту за добу відбулося 54 бойових зіткнення. 7 російських атак вдалося стримати на Лиманському напрямку. Ще 5 ворожих атак сили оборони відбили в районі Бахмута біля Кліщіївки та Андріївки. На Авдіївському напрямку наші воїни сьогодні стримали 11 штурмів противника. Найактивнішими загарбники були на Новопавлівському напрямку поблизу Красногорівки, Георгіївки та Новомихайлівки. Ну а на передовій, на сході, працює наш воєнний кореспондент Олег Корнієнко. І зараз він приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Олеже. Отже, з усієї наявної інформації можна зробити такий висновок, що росіяни трохи зменшили щільність та активність обстрілів на сході. Чи відповідає це дійсності?
Вітаю, Олено. Дійсно, скажу, що на деяких відрізках фронту вони зменшили свою інтенсивність і бої, натомість перекидають на інші ділянки фронту. Але я хочу все ж таки продовжити тему Маріуполя, бо фактично за ці два роки росіяни на суцільний Маріуполь перетворюють увесь регіон і щодня обстрілюють Донеччину і мирні міста. Напередодні тут загинуло троє людей, ще 12 зазнали поранення. У вогні була вся лінія зіткнення. Ну і, власне, щодо самої ситуації на фронту і про інтенсивність боїв після боїв на Авдіївському напрямку, росіяни все ж таки змістили свої акценти на захоплення Новомихайлівки. Це неподалік Мар'їнки. Тут нашим бійцям доводиться щодня відбивати по кілька ворожих штурмів. Ворог лізе як і живою силою, так і їде на танках і бойових машинах піхоти. І вже два роки цю навалу стримують десантники 79-ї бригади. Вони щодня відбивають по 5-6 штурмів. Окрім того, на самому ж Авдіївському напрямку зберігається все ж таки напруга. Росіяни намагаються вирівняти лінію фронту, але поки що тиснуть і намагаються працювати на виснаження. В даному часі то, що вони живою силою давлять. Ну, техніки майже немає. Живою силою давлять. Що там, якісь загратотряди стоять? Ну, скоріше за все так, що вони вперед як йдуть, назад вони не відходять. Вони навіть якщо поранені, вони повзуть в нашу сторону. Друга гаряча точка на фронті – це все-таки околиці Роботино. Росіяни намагаються повернути втрачені позиції, які наші військові відбили у росіян ще під час контрнаступу минулого року влітку. Окрім того, доволі так собі тривають бої. Час від часу штурмові дії росіяни влаштовують на Бахмутському напрямку. Тут точаться бої біля Іванівського, Богданівки, Андріївки. Ну і, власне, росіяни намагаються діяти обережно, хоча снарядів не шкодують. Уже тут, на цьому ж відрізку фронту, не лізуть прям великою технікою, колонами, а намагаються штурмувати маленькими групками. Вони почали в більшості підтягувати якісь певні свої резерви, але завдяки впівдронами, завдяки розвідці, ну, там без шансів. Тобто вони тільки підтягнули, наші впівдрони це все знищили. Загалом вже скажу, щоб ви могли собі уявити, протистояти такому ворогу, як росіяни, вкрай важко. Щодня вони можуть по наших силам оборони випустити до 10 тисяч снарядів, натомість ми у відповідь можемо вистріляти лише 2 тисячі. І, зокрема, до більшості наших бійців, до позицій вкрай складно потрапити, бо ворожі дрони літають майже цілодобово. Це як і розвідувальні, так і ударні, ну і, звичайно, FPV-дрони. Але мені вдалося попрацювати з артилеристами, нацгвардійцями бригади «Рубіж». Щоправда, знову ж таки, до них мені довелося поїхати виключно вночі. І, власне, про наше чергування я пропоную далі подивитися сюжет. А в цьому сюжеті будуть реквізити, QR-код і номер карточки. Бійці збирають на каремати і нічники. Я прошу їх підтримати. А, власне, наше нічне чергування з артилеристами далі у моєму сюжеті. Танчик. З першого пострілу 5 метрів по рухаючомуся танку. Той російський Т-72 довго не давав спокою нашій піхоті, каже боєць із позивним «Антибіотик». Він постійно відстрілювався і хутко змінював позицію. Та останнього разу втекти не вдалося. Це дуже, дуже мотивує мене, мотивує хлопців. На всі починають, так сказати, десь на трошки, але скоріше працювати. Більш мотивований стаєш. Ці артилеристи вже давно перестали рахувати знищену ворожу техніку. Вони спалювали і ворожі гармати, і гради, і бойові машини піхоти. Та нині росіяни тут вкрай обережні. У нас також була досить активна авіація, яка би прилітала раніше набагато частіше. Зараз трішки з останніми новинами, що ми трохи авіації їхні порізали, то все ж таки менше. Це відчувається, так? Да? Відчувається, звичайно. З артилеристами бригади «Рубіж» я зустрічаюся на Бахмутському напрямку вночі. Це чи не єдиний проміжок доби, коли можна до них заїхати.
Противник дуже навчився використовувати ті самі дрони для коригування артилерійського вогню, ті самі FPV-дрони. Раніше такого не було. Ми просто могли стояти наведені на якусь ціль і відразу відкривати вогонь. А зараз, якщо станеш так бути наведений, що тебе відразу спалять. Єдиний шанс врятуватися від цих дронів – потужні реп-системи, на які збирають нацгвардійці. А поки їх немає, бійці вночі б'ють по ворогу. Вогонь буде по команді, по команді. Нагадай мені, будь ласка, що основну точку наводки. У суцільній темряві, лише підсвічуючи ліхтариками, вони за лічені хвилини приводять гармату у бойову готовність. Так, стій. Буля ногу. Блін, я не бачу, що ноги. Їхні дії настільки за 2 роки відпрацьовані, що заряджати і стріляти можуть без ліхтариків, кажуть бійці. Та сьогодні ворог перериває роботу. А це чого ми ховаємося? Безпілотники літають, залери. Я дивлюся по планшету, щоб вчити електризувати на нашу боєздачу. Півгодини в укритті і в небі зникають ворожі дрони, а бійці знову мчать до гармати. Починає світати на Донбасі, і артилеристи беруться зараз відпрацьовувати по ворожим цілям. Планують вдарити по скупченню ворожої техніки. Щоправда, після відпрацювання командир вже в укритті потім скаже, ціль була змінена. Терміново били по живій силі. У росіян нова тактика. До нашої лінії риють тунелі. Був момент вичислений, що вони зробили підкоп і саме тунель 170 метрів. І коли пішов артилерійський накат, вони вилізли з того тунеля, і їм залишалося буквально метрів 20. До наших позицій. Одне з головних правил роботи з артилеристами – швидко відстрілятися, швидко зникнути. Власне, що ми зараз і робимо, бо починає світати і росіяни активно підіймають свої коптери в небо. Розбитими дорогами, минаючи знищені росіянами будинки, під звуки вибухів залишаємо позиції. Росіяни починають накривати, а наші гармаші їм відповідати. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини. Втомлені дворічною війною, наші захисники чекають на демобілізацію чи ротацію принаймні. Але закони народжуються дуже повільно. Законопроект про мобілізацію може потрапити до сесійної зали не раніше кінця березня. Коли документ ухвалять в другому читанні, не береться прогнозувати ніхто, адже депутати засипали його тисячами правок. Тим часом на фронті критично бракує людей. Деякі підрозділи вже 2 роки без ротації і навіть відпусток. Бійці стомлені і буквально радіють пораненню, бо лише так можна піти на відпочинок. Нині в ЗСУ намагаються провести аудит та оптимізувати вже наявні сили, щоб покращити ситуацію з ротацією. Подробицями ніхто не хоче ділитися, але вже відомо, що є тисячі військовослужбовців, які і дня не були на передовій, або, перебуваючи в тилу, отримували бойові виплати. Христина Гавриш по крихтах збирала цю інформацію. Він втомлений та зі свіжим шрамом на обличчі, але жартує. Посмішка Джокера тепер. Віктор Біляк – один із тих, хто захищав Авдіївку до останнього і ледве вибрався із пекла. Він військовий службовець 110-ї бригади, що героїчно обороняла місто від початку Великої війни. За 2 роки служби Віктор та його побратими не мали жодної ротації, більшість навіть короткої відпустки. Не дивно, що пораненню бійці раділи. Одного разу пересувався по території, на щось став, підірвався, мене різко заболіла нога. Я такий, в мене перша думка була, о, відпустка. Але потім дивлюся, що в мене ціла нога, і я такий, ну, блін. З недавнього то чоловік, який оце виходив з бункера, йому снайпер ногу прострілив, він вернувся, а в нього була посмішка чеширська. До повномасштабного вторгнення почергово половина бригад була на передовій, інша на відновленні, повідомив командувач сухопутних військ Олександр Павлюк. Тоді 8 місяців у нас був цикл відновлення, люди успівали і відпочити,
і поповнити, і провести повний цикл до підготовки. Нині відновлення триває максимум 3 місяці, але навіть таку ротацію проводити дуже складно. Передусім через брак людей. Тим часом у парламенті вже понад 2 місяці ніяк не можуть ухвалити законопроєкт, який мав би посилити мобілізацію. Нардепи засипали його правками. Понад 4 тисячі. Профільний комітет лише почав їх розглядати. До кінця місяця тільки попаде в зал. І в залі вже знову все з'являється 4195 правок, які кожен депутат має право свою правку поставити, почути відповідь. Найбільше дискусій викликають норми, якими хочуть запровадити санкції проти ухилянтів. У разі неявки за повісткою до ТЦК пропонують накладати арешт на майно, рахунки в банку та забирати водійські права. Безпековий комітет уже повідомив, що може допустити хіба останній пункт. Відхилив комітет і електронні повістки, а реєстрація в електронному кабінеті найімовірніше буде добровільною. Та є питання у нардепів і щодо прописаних урядом умов демобілізації, на яку так чекають бійці. Вона можлива за 36 місяців служби, але лише за рішення ставки Верховного головнокомандувача. Вони прописані з умовою, що 36 відслужив, а потім має бути рішення ставки. Не так, що ти 36 відслужив і ти маєш право на демобілізацію. Має бути після цього рішення ставки, а ми ж знаємо, що рішення ставки може бути, а може і не бути. Тим часом проблему ротації намагаються вирішити за рахунок вже наявних сил. У ЗСУ проводять аудит, адже поки одні підрозділи 2 роки безперервно на нулі, інші ні дня не були в окопах. Можливо, вони виконують якісь функції. Це як резерв. Вони стоять, наприклад, ну, можемо виключати, що там на Київ ворог зможе все ж таки піти, і на тому боці хтось має стояти з бригад. Але тоді полягає питання в певних ротаціях, чому, наприклад, підрозділи, які вже довго на передовій на сході, не ратуються туди поблизу до Києва. 4 сформовані бригади так і не змогли поїхати на фронт, бо просто чекали на техніку, яку пообіцяли партнери, але вона так і не приїхала. Це на своїй прес-конференції озвучив президент. Фахівці кажуть, за нинішніх умов такі підрозділи треба реорганізувати. За рахунок цих бригад створювати одну бригаду повноцінну, а іншими військовослужбовцями доукомплектовувати інші бригади, які мають техніку, але яким може не вистачати людей. У Генштабі та Міноборони проміжних результатів аудиту не повідомляють. Та дещо вже відомо із заяв нардепів. Виявили, що найменше 8 тисяч військових, які не воювали, їм уже віддали наказ вирушити на фронт. Є і корупційні скандали. Міноборони повідомило, що чимало військовослужбовців отримували бойові доплати, хоча на передовій не були. Такі порушення зафіксували на Київщині, Житомирщині, Хмельниччині та Полтавщині. Загалом на суму в понад 180 мільйонів гривень. За рішеннями міністра оборони України, усі матеріали аудитів передано до правоохоронних органів для встановлення ступеня вини посадових осіб та відшкодування завданих державі збитків. Про історії відкупу від окопів обережно розповідають і бійці. Тобі платять бойові, і ти там половину зарплатні платиш, і знаходишся не на фронті, а десь там поблизу. У безпековому комітеті парламенту кажуть, тилові підрозділи теж занадто роздуті. Нині 70% в тилу, а лише 30% на передовій. При цьому певні посади застарілі і люди просто сидять без діла. Усе це треба переглянути і осучаснити. Структура в нас залишилась в більшості ще, мабуть, з радянських часів. У нас більшість посад, вони або посади тилові, або забезпечення, або штабні. Буває таке, що бригада в повному складі там 4 тисячі людей, із неї 3 тисячі в наявності, але воювати вона не може, бо якраз оці батальйони, вони не спроможні. Аудит триватиме щонайменше до кінця місяця, повідомив командувач сухопутних військ Олександр Павлюк. Хоча результати вже відчутні і на передовій. Уже проходить ротація по деяким батальйонам, по деяким бригадам, які тривалий час знаходилися безпосередньо на нулі. Наприклад, та ж сама 110-та бригада. Водночас військові наголошують, ані аудит в ЗСУ, ані законопроєкт про мобілізацію не допоможуть, поки кожен українець не зрозуміє, що захист держави – першочергове завдання. А влада не подбає про додаткову мотивацію для тих, хто вже служить, і тих, хто поки вагається чи боїться йти до війська. Це і краща підготовка у навчальних центрах, і доплати за знищену техніку, і, ймовірно, підвищення зарплат. Христина Гавриш, Євген Задоя, Факти, ICTV. Єдині новини.
ніяк не втихомириться фермерський фронт на кордоні з Польщею. Тамтешні протестувальники та місцева поліція почали зупиняти на кордоні автобуси з українськими громадянами. Про це повідомив віце-прем'єр з відновлення, міністр з розвитку громад, території та інфраструктури Олександр Кубраков. Пасажирів тримають без будь-яких пояснень. Спиняють автобуси, які прямують до Польщі та з Польщі. Їхні пасажири – звичайні жінки з малолітніми дітьми, соціально незахищені верстви населення, військовослужбовці, які повертаються або їдуть на навчання, чи транзитні подорожні. Тому ці дії неприпустимі, наголосив Кубраков. Спроба зробити всіх цих людей заручниками протесту недоречна для цивілізованого світу, сказав він. Отже, фермерська війна триває, перекидаючись уже на звичайних пасажирів. Однак після того, як польські фермери висипали наше зерно і чіпляли відверто пропутінські плакати на свої трактори, дивуватися не варто. Як і тому, що в криках про несправедливість і поступки українським аграріям не чути чомусь даних про торгівлю з росіянами та білорусами. Про те, що Росія за минулий рік вдесятеро наростила продаж свого дешевого збіжжя у Європу і в Польщі, зокрема. Наприкінці березня у Варшаві відбудеться зустріч очільників українського та польського урядів. І, можливо, лише тоді озвучать якісь компромісні рішення. Але попереду ще й місцеві вибори в Польщі. Тож наш бізнес, сподівається, легше стане лише після них. Тільки за перші 20 днів простою наші аграрії та перевізники втратили до 1,5 мільярда гривень через блокаду. У Варшаві взагалі заговорили про тимчасове закриття кордону та обмін товарами. Етимологію протесту продовжує досліджувати Наталя Кулик. Понад місяць блокади кордону, біля пунктів пропуску картинка не змінюється. Тисячі наших вантажівок не рухаються. На деяких пунктах в обидва боки. Порозумітися зі своїми фермерами вже не може і польський уряд, і прем'єр Дональд Туск. Частково вони розблокували лише пункт пропуску Корчова-Краківець. Але лише на декілька днів, яких не вистачить, щоб кордон перетнула хоча б частина фур. І вже заблокували новий переїзд у Гринів. Поки польські фермери висипали наше зерно, зібране під ракетними ударами, вигукували відверто антиукраїнські гасла. Кричали про засилля нашої дешевшої продукції, всі мовчали про те, що це терористка Росія. За минулий рік в 10 разів наростила продажі свого дешевшого кривавого зерна в Європу і в Польщу, зокрема. Що це Росія обвалила ціни на світових ринках і в Польщі також. Тільки в минулу п'ятницю польський Сейм звернувся до Єврокомісії, щоб запровадити санкції на імпорт російських та білоруських агротоварів в ЄС. Але це ще не заборона. Наша задача – добиватися, щоб ці санкції були накладені на ввезення в Європу, Європейським Союзом. Тоді це дійсно матиме ефект. Це не питання тільки однієї Польщі. 3 роки заливали зерном. Наш ворог заливав зерном тут всю Європу, а звинувачували Україну. І не зерном єдиним європейське фермерство досі живе на азотних добривах з Росії. Питання справедливості запровадити санкції і на цю категорію, кажуть у спілці українських підприємців. Замовчують західні сусіди і те, що це Польща рекордно наростила торгівлю з Україною після початку Великої війни. Про це пише і польська газета «Речь Посполіта». Якщо до повномасштабки ми були для Польщі 15-тим експортним ринком, зараз стали 7-м. Торік поляки продали в Україні товарів на 12 мільярдів євро, а закупили навіть не на 5 мільярдів. Тож якби Київ обмежив торгівлю з Варшавою у відповідь на їхню блокаду, програли б саме поляки. Вони нам більше поставляють, ми ж мені їм. Ну вони ж теж розуміють, що це втрата їхня, їх робочих місць. Ми з поляками, ну конкуренти. Конкуренти – яблука, овочі, картопля, молочка, м'ясо, сало, тобто аграрна сири. Да, до речі, тобто я от спілкувався з нашими молочниками, вони кажуть, ну нічого, займемо полки там, де польська продукція. На полицях наших магазинів справді дуже багато польської молочки, сирів та йогуртів. Також імпортуємо ми польські корми для домашніх тварин, трохи їхньої свинини, курятини, печиво, фрукти. По суті, харчі, які ми самі виробляємо. Але наші підприємці не виходять блокувати кордони, а конкурують. Хоча польський фермер має значні дотації від ЄС, а наші хіба заміновані поля. Україна продає саме у Польщу найбільше макухи, яка потрібна тим же фермерам, щоб годувати поголів'я. Вони не говорили про заборону експорту нашого соняшникового шроту, скажімо, на противагу пшениці та кукурудзі. І вони також імпортують ріпаковий шрот з Росії та з Білорусі. Решта наших товарів
товарів здебільшого йде через Польщу транзитом в інші країни, бо польський ринок малоприбутковий. Як от український мед, який теж заважає полякам. Один з трьох найбільших наших експортерів меду каже, у Польщі залишається 5-10% їхньої сировини. Решта їде у Францію, Бельгію, Нідерланди, Німеччину, Іспанію. Для польських переробників український мед дорогий, польський ще дорожчий. Вони купують китайський і знову ж російський, фасують і продають у Європі. Поляки, вони досить сильно демпінгували, коли входили в ринок ЄС. І вони робили там боляче великим виробникам Німеччині, в Італії, в іншому. Зараз ми те саме робимо з поляками, і вони не знайшли іншого варіанту, як з нами боротися. Це рекети якісь. Поки не можемо порозумітися з польськими сусідами, Росія витісняє Україну на інших, більших та прибутковіших для нас ринках на Близькому Сході, в Північній Африці та азійських країнах. Тут ми стикаємося от по пшениці, особливо та по соняшниковій олії, з значною конкуренцією з Росією. Це приносить нам набагато більше збитків, ніж блокування польського кордону. Тим не менше, перемовини між Україною та Польщею тривають. Ще раніше в Мінагро заявляли, що готові йти на поступки. Запропонували Польщі запровадити ліцензування на імпорт пшениці, кукурудзи, соняшнику, ріпаку. Не погоджують ліцензію, ми нічого в Польщу з цього не веземо. Але безперешкодний транзит у Західну Європу має бути відновлений. Це принцип адекватної торгівлі в цивілізованому світі. Наталя Кулик, Факти СІТВ, єдині новини. Київ виконав всі рекомендації, необхідні для затвердження переговорної рамки для вступу в Євросоюз. Про це повідомила віце-прем'єрка Ольга Стефанішина. Нині справа за Єврокомісією. Саме вона має затвердити звіт про виконання Україною додаткових критеріїв та надати нам переговорну рамку. Це документ, який визначає принципи і підходи до переговорів щодо вступу до Євросоюзу. За словами Стефанішиної, Україна має стримано оптимістичні прогнози. Рамку можуть затвердити після березневого саміту лідерів ЄС. І це має стати початком остаточних переговорів про вступ. За ланцюговою реакцією світ реагує на заяву Папи Римського про білий прапор у війні Росії проти України. Міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок розкритикувала заяву понтифіка. Мовляв, вона не розуміє його закликів до переговорів. Цитую, цікаво, про що він думав. Можливо, нам варто їхати в Україну з тими, хто висуває вимоги мирних переговорів, сказала Бербок. Водночас про скандальну заяву Папи Франциска висловився і речник Єврокомісії Петер Стано. За його словами, Брюссель підтримує мирні переговори України та Росії тільки на умовах Києва. Він зазначив, питання миру нині в руках однієї людини – російського диктатора. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг теж відкинув заклик Папи Римського до України підняти білий прапор і почати переговори з агресором. Президент Путін started this war. Капітуляція – це не мир. Путін розпочав цю війну і міг би закінчити її сьогодні. Україна, з іншого боку, не має такого вибору. Тож союзники мають робити Україну і надалі сильною. Путін має розуміти, він не отримує того, чого прагне. Папа Римський закликав до діалогу, а не до капітуляції України. Так вважають архієпископ Нью-Йорка Тімоті Долан і глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Він якраз перебуває в Сполучених Штатах. За словами Блаженнішого, він також спочатку був шокований, як і весь український народ. Тож наша церква просила пояснення у понтифіка. І папа Франциск заявив очільнику греко-католиків, що мав на увазі готовність до перемовин. Напередодні Святослав Шевчук заявив, Україна зранена, але не скорена. І нікому й нагадку не спадає здатися. Тож він наголосив, що ті, хто не вірять у нашу перемогу, нехай йдуть до сповіді. Наші колеги з Голосу Америки поспілкувалися із Блаженнішим. Він заявив, Росія демонструє одне – переговорів вона не планує, і про це він вкотре говоритиме при зустрічі з папою Франциском. Ми для них не є суб'єктом перемовин. Україна для них не має сенсу, рації для існування. Тому з самого початку було видно, що єдиний спосіб, як нам лишитися живими, це є оборонятися. І це є той меседж, який ми сьогодні доносимо до цілого світу, в тому числі до Святішого Отця.
Україна починає пристосовувати свої міста до комфортної безбар'єрності ветеранів та людей з інвалідністю. За 2 роки війни в Україні проведено 50 тисяч ампутацій. Це дані Міжнародного благодійного фонду «Здоров'я українського народу», який допомагає таким постраждалим. Більшість з них можуть потребувати використання крісла колісного. Додайте сюди кількість важкопоранених через бойові дії, то зрозуміло, стратегію з безбар'єрності слід впроваджувати негайно. Факти вирішили проінспектувати на інклюзивність 3 міста – Київ, Львів та Вінницю. Висновок один – про неправильні пандуси, несправні ліфти, неадаптований транспорт ми маємо забути назавжди, якщо претендуємо на статус цивілізованого вдячного суспільства, розповідає Христина Величанська. Олександр із Запоріжжя саме зараз проходить реабілітацію в столиці. Крісло колісному вже пересуваюсь 1,5 роки. І саме можливість побудувати безбар'єрний маршрут від хостелу до ключових місць стало основним фактором при виборі житла в центрі Києва. Коли ти не хочеш сидіти вдома на візку і тобі потрібно це пересування, щоб... жити якось далі. Його звичний темп життя змінила пекельна війна. Олександр із перших днів у лавах ЗСУ. У складі 53-ї бригади піхотинцем потрапив на лінію фронту. Там отримав важку контузію, а потім з'явились і інші симптоми. Я почав втрачати свідомість. А вже втретє, коли це сталося, то відняло руки, ноги, руки. Це наслідки перенесеного інсульту. Тепер, щоб потрапити на кріслі колісному в будь-яке приміщення, в Олександра низка критеріїв. У цій аптеці, каже, не вузькі проходи і невисокий поріг. З мінусів хіба близькість між дверима. Втім, це за щастя натрапити на такий вхід. На жаль, десь саме таких, мабуть, десь процентів 20, якщо не менше. Нереально сьогодні пересуватись і тротуаром. Пішохідну зону перекрили ремонтники і запарковані авто. Вихід єдиний і не зовсім безпечний – рухатись проїжджою частиною. Та і це не найскладніше. Потихеньку я так, потихеньку ловлю баланс і виїжджаю сюди. Справжній виклик – рух вгору. У Києві багато крутих підйомів, а ще бруківка. І за 20 хвилин ми біля відділення Укрпошти. Військового тут зустрічають сходи. О, є кнопка виклику оператора поштового зв'язку. Натискаємо, чекаємо, до Олександра ніхто не виходить. Розуміючи, що витратив сили дарма, військовий врешті сідає у громадський транспорт. А можна допомогти? 3 рази на тиждень, щоразу просячи допомоги, військовий самостійно їздить на заняття в басейн. Інколи допомагають водії, та найчастіше... Хто тут з пасажирів є, вони допомагають мені так сісти. З громадською діячкою Уляною Пчолкіною ми зустрічаємось біля метро. Із 52 столичних станцій відмітка доступності лише у 14. Святошин – одна із них. Станція, яку стару перебудували і адаптували. Тут немає ідеальної історії, але в цілому можна скористатися. Спуститись до входу у підземку допоможе ліфт. Втім, далі ми зупиняємось. Потрібно завчасно замовляти супровід. На сайті метрополітену є номер телефону. Можна зателефонувати і приїде воєнізована охорона або працівники і супроводять вас. Класно це робити за декілька годин, щоб не чекати. І навіть за такого сценарію метро не панацея, якщо при виході з підземки людина з інвалідністю не зможе продовжити рух. Вкрай потрібні логістичні шляхи. Ну, от дивіться, тут стоїть підйомник. Підйомник, він дороговартісний. Але як мені звідси вийти? Питання дуже велике. Його викликати сюди я не бачу чим і як. Тут немає ніяких кнопок. Насправді, столична влада лише розпочинає глобальний процес створення безбар'єрного міста. Для службовців стартували спеціальні тренінги. Крім цього... В кожному районі визначено, поставлено завдання визначити житлові будинки, де проживають люди з інвалідністю. До цього є в першу чергу необхідне. І цей перелік складений районними адміністраціями, на це виділено кошти. Створення інклюзивного середовища має стати пріоритетним для всієї держави. 2021-го затверджено національну стратегію створення безбар'єрного простору. З 2018-го діють і відповідні державні будівельні норми. Втім, реалії
інші. Моя мета – зробити безбар'єрною нашу країну. Саме з Вінниці Олександр Терен розпочав перевірку інклюзивності українських міст. Протезований військовий у своєму тревел-шоу вирішив з гумором та іронією продемонструвати суспільству усю складність пересування людей з інвалідністю. Одночасно, ще, Вася. Нога допомоги. Хапайся, Вася, я тебе врятую. Безбар'єрні трамваї, яких не побачиш у вихідні, перешкоди в пішохідних зонах та музеї без пандусів. Таке воно – найінклюзивніше місто в Україні. Спробуємо за старим методом. Але завдяки публічній інспекції Олександра Терена. У Вінниці ось поставили пандус в усередині музею Пирогова і пустили додаткові транспортні засоби громадські з низькопологовою посадкою. Саме бізнес особливо зацікавився інклюзивністю у Львові. У місті сконцентровано чимало медичних і реабілітаційних центрів. Тож 5 місяців поспіль тут навчають безбар'єрності працівників готельно-ресторанної сфери. Тут немає ніяких порогів і додаткових пандусів. З легкістю можна дістатися цього приміщення. Ось до відкриття готують ще один інклюзивний заклад. Власники врахували всі тонкощі для пересування маломобільних відвідувачів. Загалом це не вартувало ніяких фактично великих витрат додаткових. Для того, щоб це реалізувати, потрібно було просто знайти правильне приміщення, яке дозволяє потрапити безбар'єрно всередину, і продумати планування самого санвузла чи розташування меблів. Адаптовані локації вже розмістили на спеціальній мапі. Експерти з безбар'єрності такого запиту від бізнесу і громад щодо консультацій ще не отримували. Але це лише початок завдань. Якщо, наприклад, в місті є, умовно кажучи, 10 безбар'єрних ЦНАПів, але людина не може вийти з свого власного помешкання, то це не працює і не може туди добратися. Тому тут питання вирішується тільки комплексно. Це наша задача як суспільства – забезпечити гідне, комфортне і безпечне життя. Багатьом постраждалим від війни українцям доведеться пристосовуватись до нових реалій. Одна з міжнародних організацій підрахувала, з початку Великої війни вже проведено до 50 тисяч ампутацій. А це означає, що понад 60% поранених для пересування змушені будуть використовувати крісла-колісні. Христина Величанська, Мирослава Соколовська, Факти, СІТВ, Марафон, Єдині новини. Подбати маємо не лише про безбар'єрність і комфорт для ветеранів. Подбати просто зобов'язані про дітей-героїв. Тих, чиї батьки віддали життя за нас, за країну. Люди, держава, благодійники. Всі ми мусимо допомогти їм стати на ноги. Допомогти увійти в доросле життя без тата чи мами. Таку місію має благодійний фонд «Діти героїв». За 2 роки в них 8 тисяч вихованців, чиї батьки загинули внаслідок війни. Щодня таких дітей додається. В кожного своя драма, своя трагедія. Розповідає Наталя Кулик. У парку неподалік дому вони любили гуляти втрьох. Та клята війна забрала у них найдорожче – люблячого чоловіка і дбайливого батька. На маленькому Богданові татів шарф. Другу зиму поспіль він його не знімає. Його тато – герой назавжди. Тобто в нього ніколи не було погано, в нього все буде добре, нічого не бійся, я з тобою. Що таке війна, родина знала з 14-го. Тетяна згадує, тільки одружилися з Іваном, планували життя, мріяли, як чоловікові прийшла повістка. Півроку він мене підготовлював, що от прийде повістка, я в будь-якому випадку піду, тому що він був патріотом, він любив Україну, він багато читав. Тоді на фронті прослужив рік, брав участь у важких боях, в одному отримав контузію. Тетяна якраз чекала на маленького Богдана. Завагітніла я, коли чоловік був в АТО, тобто приїжджав в відпустку, тому він мені одразу сказав, буде син, тобто так і вийшло. А потім родину застало ще одне випробування. Я дізнаюся, що я захворіла, тобто в мене невиліковна хвороба, розсіяний склероз. Ну, чоловік мене в цьому дуже підтримав. Він мені казав, ну чого ти переживаєш, ми тобі там найкращий візок купимо, я там тебе буду по району возити. Коли почалася повномасштабна, дружину з сином відправив до батьків, а сам пішов у військкомат. Він казав, там де я, там побіда. Іван одразу опинився на Донецькому напрямку під Бахмутом. Якби складно не було, знаходив час, дзвонив дружині щодня. А потім у листопаді 22-го 3 дні не виходив на зв'язок. Ніхто не очікував, що може з ним таке трапитись, тому що він і 14-й, 15-й рік він вийшов з-під Дебальцева. І
Тут він був командиром мінометного взводу. Іван Койнаш загинув 9 листопада 22-го року у селі Андріївка під Бахмутом. Ворог накрив артилерією, поранення були смертельні. Його мати дізналася про загибель сина якраз на свій день народження. Тетяна показує світлини з відпустки чоловіка, найщасливіші і останні 5 днів разом. Це останнє фото з сином. Богдан про смерть тата дізнався одразу. Зберігає багато татових речей і важко переживає те, що поруч його більше немає. Ось ще одна згадка – гільза від кулемета. Передав останній подарунок. Тетяна каже, син закрився, не плакав навіть на похороні, майже не посміхається, не гуляє з друзями. Вона й сама опустила руки. Хвороба ще дошкуляє. Чому він, а не я? Ну, тобто так, як там в мене нема здоров'я, а можливо, він би його поставив би більше на ноги. Біль втрати пропрацьовували з психологом. Родину підтримує благодійний фонд «Діти героїв». Вони опікуються маленькими українцями, які втратили батьків унаслідок війни. Спочатку допомагали фінансово, а зараз це повний супровід дитини аж до повноліття. Матеріальне забезпечення, відпочинок, дитячі табори і, звісно, освіта, медична допомога. Але найважливіше після втрати – психологічна підтримка. Найважче переживають підлітки. Дівчинка, яка втратила батька і вона закрилась в собі, вона перестала спілкуватися з друзями, з рідними і не виходила з дому, боючись, що якщо вона вийде, то може повернутися тато, а він ключі не взяв. За кожною родиною фонд закріплює сімейного помічника, щоб найкраще зрозуміти потреби дитини. Зараз під їхньою опікою понад 8 тисяч дітей. І тільки нещодавно народжені крихітки, багатодітні родини. Є випадки, коли загинуло обоє батьків – цивільні жертви. Трагічна історія, коли в Краматорську на вокзалі під час обстрілів і вибухів мати загинула, прикривши своїм тілом двох своїх доньок, 10 і 14 років. Ми допомагали старшій дівчинці, яка отримала множинні уламкові травми, яка пройшла 2 операції. Ми допомагали з реабілітацією. Але більшість – це діти військовослужбовців, які загинули на фронті. Тетяна озвучує жахаючу цифру. Щодня у фонді додається по 10-15 вихованців, а іноді й більше. До кінця цього року, прогнозують, кількість дітей зросте до 13 тисяч. За кожною цифрою – трагедія. Фонд постійно шукає партнерів, щоб дати тисячам дітям героїв. Якомога більше сьогодні – інвестувати у їхнє щасливе та вільне майбутнє, за що і віддали життя їхні батьки. Наталя Кулик, Євген Задоя, Факти СІТВ, Єдині новини. І в дорослих, і в дітей вже понад 2 роки одна велика мрія – мрія перемоги. Однак настрої українців за цей час тотально змінились. Незламність і лють змінили часто відчай, втома, безвихідь. Свіжі дослідження соціологів демонструють страшне наше звикання до війни. На відміну від початку вторгнення, все більше громадян усвідомлюють, що боротьба за існування країни триватиме ще довго. Підсилюють стрес, затягування з допомогою від наших партнерів, скандали з корупцією, відсутність чесної розмови про мобілізацію, відсутність ротації у захисників. Однак тривожна емоційна ситуація і певна розгубленість аж ніяк не підірвали віру українців у перемогу. І ця українська впертість, підтверджують соціологи, наша національна суперсила. Даниїл Самсонов підтвердить це. 2 роки тому Путін сподівався швидко і остаточно зруйнувати Україну, але наразився на наш шалений спротив, згуртованість і рішучість. У 3-й рік Великої війни українці заходять із прагненням і далі боротися, та не приховують відчаю і моральної втоми. Нині ми дещо розгублені, але водночас більш стресостійкі та прагматичні. Згідно із соціологією компанії Градус Research, страх щодо тривалості війни в українців на першому місці, а вже за ним – тривога за життя рідних і фінансові складнощі. 3-й рік війни, звісно, не настільки адреналіновий, бо вже перша реакція, перший шок пройшов. Проте зараз я би провела аналогію, що суспільство відчуває себе так, наче воно біжить марафон, де треба дуже чітко розраховувати сили
і там тримати дихання, тобто адаптуватися до нових умов. 2023-го країна чекала на переможний і оперативний весняний контрнаступ, як у 22-му на Харківщині та у Херсоні. Але очікування були завищеними, твердять соціологи із групи «Рейтинг». Ми порівняли два їхні дослідження на початку війни і зараз. У березні 22-го 39% українців сподівалися, що війна закінчиться за 2-3 тижні, тоді як всього 3% відповіли, що вона може тривати щонайменше рік. І ось за 2 роки думки докорінно змінилися. Ті самі 39% вже відповідають, що на перемогу потрібен принаймні рік. Коли в нас ідуть звільнення територій, українець каже, ми ще трошки і звільнимо Крим. Коли в нас все стоїть на місці і ми хіба що навіть частково втрачаємо якісь території, українець каже, ой, ні, нам до закінчення війни ще дуже далеко. Я думаю, що будь-який наступний успіх Збройних сил України по звільненню власної території призведе до того, що показник може підтягтися і скоротитися оцей термін очікування закінчення війни. Загострення на фронті впливає і на донати українців. Це ще один доказ міцності суспільства. Український Монобанк підрахував, 2023-го громадяни задонатили утричі більше, ніж роком раніше, а саме 27 мільярдів 400 мільйонів гривень. Свій план перевиконав і найбільший фонд підтримки армії «Повернися живим». Його річний результат – 4,5 мільярди гривень. Проте збирати такі суми стало значно складніше. За донати, кажуть, доводиться боротися. У 22-му році людей не потрібно було так сильно закликати, заохочувати, донатити гроші на підтримку Сил оборони. Якщо ми говоримо про 23-й рік, то тут вже повноцінно нам доводилося використовувати і залучати більшу кількість ресурсів. Тобто це постійні вигадування, це постійний креатив. І намагання якимось чином заохотити тих людей, які нас підтримують. Ситуація на фронті, затримка міжнародної допомоги, корупція, мобілізація – це ще не всі головні подразники настроїв українців. Соціологи відзначили, що за ці 2 роки суспільство почало активніше цікавитися політикою. Тобто суспільство стало більш толерантним до держави. Проте я не можу цього ж сказати щодо корупції. Да, як і до війни, так і зараз корупція сприймається як основна хвороба держави, основний негатив щодо держави і основне очікування, що має бути виправлено. Хто точно не втомився, це військові, які щомиті в умовах бойового стресу, нагадує полковник Збройних сил Петро Черник. Варто пам'ятати, що більше ми дозволимо собі втомлюватися, то сильнішим буде ворог. Я як громадянин і як воєнний експерт стою принципово на одній фундаментальній позиції. Війна екзистенційна, наголошую на цьому. Або ми їх, або вони нас. Що вони будуть з нами робити в разі нашої капітуляції, вони показали у Бучі, Ірпіні, Бородянці і тому подібне. На мій погляд, Твердий не вартує розвивати тематику, котра називається «Втома суспільства від війни». Боротьба за незалежність забирає значно менше життів, аніж забирає рабство. Попри стрес, відчай і втому, 85% українців упевнені у перемозі України. І це дратує ворога. Тож Росія не втрачатиме нагоди вселити недовіру, підозру та ворожнечу між українцями. Така позиція філософа Мирослава Марановича. Мушу сказати, що європейці втомилися від війни, ще не маючи її, а вони вже втомлені. І на цьому тлі втома України ще є, дуже-дуже слабенько, я би сказав. Тож на цій довгій дистанції до перемоги найголовніше не послаблювати цієї віри, яка є нашим двигуном. Чому в це зараз важко віриться? Бо ми, якщо порівнювати з Другою світовою війною, ми зараз так десь 42-й, 43-й рік, але ще до Сталінграду. Тому і важко нам повірити те, що це западеться. Але для мене це не важко. Я чую трупний запах Російської імперії, і вона обов'язково западеться. Даніїл Самсонов, Мирослава Соколовська, Факта ICTV, Єдині новини. І на сам кінець у випуску свіже відеозвернення президента Зеленського. Дорогі українці, українки, сьогодні більшу частину дня військові. Воєнні питання. Перша ставка. Детальні доповіді щодо кожного напрямку на нашому фронті від Куп'янського до Херсонщини. Главком, начальник Генштабу, командувачі за напрямками, Міністерство оборони.
Зараз військові працюють над стабілізацією наших позицій на фронті. І це в умовах, коли постачання від партнерів все ще суттєво обмежено. Я дякую кожному солдату і командиру, усім нашим воїнам, які забезпечують нашу оборону, наші фронтові дії своєю силою та стійкістю. І дякую кожному підприємству тут, в Україні, і усім спільним виробництвам з партнерами за незмінне нарощування нашого власного постачання. За таку потрібну зброю для нашої незалежності. Дрони, снаряди, гармати, техніка. Також на ставці була доповідь щодо будівництва фортифікації. Більш ніж 2000 кілометрів завдань, зміцнення вже створеної фортифікації та створення нової, щонайменше три лінії нашої сили. Розроблені відповідно до загроз. Усі необхідні ресурси задіяні. І це персональна відповідальність урядовців, обласних керівників та військових за результат. Результат має говорити сам за себе, своєю надійністю для кожного солдата. Були сьогодні на окремій доповіді головком Сирський, міністр оборони Умєров, і щодо поточної ситуації на фронті, і по плануванню наших дій. Жодного місця спокою для окупанта не повинно бути. Обговорили сьогодні підготовку до наступного засідання у форматі «Рамштайн» та ключові акценти нашої комунікації з партнерами щодо зброї та снарядів. Також на окремій доповіді був керівник ГУР Буданов. Кілька питань. Передусім військові плани Росії не лише проти нашої держави, проти інших народів теж. Спільне завдання світу зараз – збити цю хвору путінську фантазію, що у нього нібито є час для продовження війни. Можливо, він посилить мобілізацію після імітації виборів зараз у березні, мобілізацію росіян. Але мобілізацію ресурсів і фінансів, залишків російських зв'язків зі світом ми маємо обмежити ще більше, ще жорсткіше. І кожен, хто цінує життя свого народу, має цим займатися. Кожен лідер. Дякую усім, хто допомагає. Сьогодні провів кілька нарад з урядовцями. Фінансово-економічний блок нашого уряду та Національний банк щодо стану нашої фінансової системи. Забезпечуємо стійкість і надійну роботу фінансових інституцій. Обговорили також бюджетну роботу цього року. Я вдячний усім підприємцям, які працюють та платять податки, зберігають робочі місця. Цей період нашої максимальної концентрації, максимальної нашої ініціативи, щоб саме Україна визначила справедливе закінчення цієї війни. Можемо вистояти, мусимо перемогти. Слава усім, хто б'ється і працює заради України і українців. Слава усім в світі, хто захищає справедливість. Слава Україні! Героям слава! Ось таким був цей понеділок, 747-й день війни. Почався він з Оскара, але ми точно знаємо, що наш головний Оскар ще попереду. Це наша перемога. Слава Україні!